Негода, що днями вирувала Україною, залишила свій слід і на Смілянщині. Біля села Носачів черговий караул Смілянської пожежно-рятувальної частини прибрав дерево, яке впало на проїжджу частину дороги та ускладнювало рух автотранспорту. А у Смілі через удар блискавки 30 вересня загорівся дровник. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України Черкаської області, о півночі 4 ранку стало відомо, що горить дровник на вулиці Семена Морочковського. Пожежу ліквідували рятувальники вже за 20 хвилин. Вогнем знищено кубометр дров. Від пожежі пошкоджено електропроводку та телевізійний кабель в житловому будинку.